Еко-волонтерка Олеся Кулик показує знімальній групі Суспільного кілька кажанів породи руда вечірниця та сірий вухан. Йому не боляче, я просто розкриваю крила, тому йому не боляче, можу показати. Зараз він розкриє вушка, бачите, ось такі великі вушка. Це один із найрідших видів кажанів у Запоріжжі, тому що у різних містах з різними температурними режимами, звичайно, різні летючі мишки, вони бувають різних видів. Всі летючі мишки, вони у Червоній книзі України, тому дуже важливо розуміти, що якщо ви знайшли взимку, але коли холодно, летючу мишку, то ви можете їй допомогти, і вона потребує цієї допомоги. За словами Олесі Кулик, не потрібно сприймати кажанів як небезпечних тварин. Вони не агресивні і нічим не загрожують людині. Навпаки, потребують обережного ставлення. Її потрібно брати лише у якійсь тканині. Особливо, якщо ми її знаходимо взимку, ми можемо взяти, наприклад, свій шарф або свої перчатки, так і з ними вже керуватись. Чому? Тому що, по-перше, це у нас хутро, у нас руки пітніють. І якщо ми спітнілими руками до хутра доторкнемося, на жаль, мишка може захворіти, і вона може потім не полетіти. Ми просто, ну, їй хутро просто своїми потовими железами просто, ну, зіпсуємо. Жителі комунарського району, мати Ірина і син Владислав, які знайшли кажанів у контейнері для сміття, кілька годин охороняли його, доки не приїхала помічниця еко-волонтерки Марина Фесенко. Нахиляюсь туди в бак і витягаю, складую в коробки. Тим часом Владислав мені готує наступну коробку. Коли вже я не можу дістати мишей, водій пропонує нахилити бак, і вже я туди залажу з ногами і починаю витягати мишей, там, які вони не є, брудні, позалазив в пакети з мусором. Ми там ті пакети розривали, все перебирали сміття, щоб нікого не забути, щоб там ніяка миша не задихнулася. На таксі в кількох коробках Марина привезла кажанів до Олесі додому, у правобережну частину міста. Там дівчата протягом кількох годин приводили їх до тями. Ми їх перерахували, по-перше. По-друге, ми дивилися їх стан здоров'я, чи є там худенькі. Якщо є худенькі, то це значить, що їх потрібно догодовувати. Тому що у сплячку, в якій вони знаходяться взимку, вони повинні входити з певною вагою. Тому ми всіх мишок напоїли, всіх мишок перерахували. Це було досить довго, майже 6 годин ми з цим займалися. Дівчата сподіваються, що небайдужі допоможуть знайти транспорт та пальне, аби перевезти 681-го знайденого кажана до центру реабілітації рукокрилих у Харкові. Там біологи належним чином доглянуть за ними. Ми будемо їх зважувати, кільцевати, оглядати. Якщо у них вага буде висока, гарна, достатньо для зимівлі, то вони відправляться одразу на зимівлю. Якщо вага буде занизькою, недостатньо для продовження зимівлі, то потрібно буде відгодовувати впродовж тижня-двох, поки кажан не набере вагу, необхідну для зимового сна. Вже не перший рік приймаємо такі великі групи. Нещодавно до нас приїхала теж майже 1000. І приймемо Олексу, і Олеся Кулик з нами співпрацює вже давно, у них вже була група 500 кажанів. А навесні рукокрилі обов'язково повернуться до рідних місць, розповіла Олеся Кулик. За її словами, кажани дуже корисні для екосистеми, адже поїдають велику кількість комах, котрі шкодять місцевим сільгоспугіддям. Ольга Ларіонова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.